Пасажирські автобуси маршрутів Шумськ-Кременець та Матвійці-Шумськ зіткнулися неподалік села Круголець на автодорозі Остріг-Кременець-Почаїв-Радивилів біля 9-ї години, повідомляє обласне управління ДАІ. На момент аварії в автобусах було близько 40 пасажирів, 20 людей, двоє з яких малі діти, довелося госпіталізувати. На щастя, обійшлося без смертей. Внаслідок даної пригоди водії та ще пасажири отримали тілесні ушкодження і госпіталізовані в центральну районну лікарню міста Шумська. Також серед даних потерпілих було двоє дітей неповнолітніх, травми незначні, забій різного роду забої та струс головного мозку. Причини аварії встановлює слідство. На місці події працює слідчо-оперативна група, встановлюються причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди. Попередня версія дорожньо-транспортної пригоди – це виїзд на смугу зустрічного руху. Також свою перевірку з приводу зіткнення пасажирських автобусів здійснює прокуратура. Працюють працівники Тернопільської прокуратури з нагляду за одержання законів транспортній сфері з метою з'ясування обставин щодо наявності дозвільних документів, щодо легальності здійснення перевезення на вказаному маршруті. І за наслідками проведеної перевірки будуть зроблені відповідні висновки.